Завітриш на кафе? Книжкова крамничка. Інтелектуальні, художні та творчі майстерні. Різноманітні виставки сучасних художників, конкурси та фестивалі, літературні вечори, кіносалон – все це і багато іншого об'єднав під одним дахом Дім освіти та культури «Майстер-клас». «Майстер-клас» існує вже 3 роки. Тут і дитина, і дорослий можуть знайти заняття до душі. Або ж розвинути в собі різні таланти, навчаючись у кількох класах щодня. Діти в одних майстернях, батьки в інших. Совмещение – это очень важно, потому что когда ребенок рисует, а мама танцует, нам кажется, это тоже очень важно. У класі iKids діти знайомляться з можливостями комп'ютера та інтернету, працюють у різноманітних програмах, грають у розвивальні ігри. Приміром, уміння швидко набирати текст виробляється у грі «Перегони». Брати Олександр і Михайло в цій студії навчаються програмування. Мені подобається програму створювати. Я участвував в Всемирній олімпіаді по робофутболу. Ти строїш робота, програмуєш його. Повністю він без пульта, він должен сам бігати за м'ячиком, брати його, обходити суперників і забивати гол. Це там, правда, я 2 місяці робив програму і робота. Тут дуже добре вчишся і на клавіатурі печатати, не знаю. В каких-то программах работать, в которых я никогда в своей жизни не работал. Вот Word – очень сложная программа. Мы в ней начали работать. Теперь я там уже много чего понимаю. Сьогодні багато дітлахів просиджують увесь вільний час біля монітора. Хоча медики вважають, що для маленьких дітей допустимо лише 10 хвилин. Як же батькам правильно скерувати потяг дитини до комп'ютера? Изначально ставить позицию, что компьютер и тот же гаджет – это не игрушка, это инструмент. С помощью тех же гаджетов можно делать, самому создавать много разных миров. Ті ж програми можна писати, то ж саме на комп'ютері. В ігровій формі про складні шахові комбінації розказує дітям викладач Олег Іванович Донченко. Заняття на цих уроках перетворюється на живу і захопливу гру. Олег Іванович – шахіст із 50-літнім досвідом. Сам він навчився грати у 6 років. У 18 став чемпіоном України серед юніорів. Входив до складу союзної збірної, отримав звання майстра спорту СРСР. Можливо, вам знайоме його обличчя. Свого часу Олег Донченко вів спеціальну програму на телебаченні, популяризував улюблену гру. А зараз придумає, як зацікавити шахами сучасну молодь. Фігури у нас живі, вони думають, переживають. От. Їм щось буває неудобно. Ну, я стараюсь как-то просто оживити, щоб дітям було цікаво. Ми вирішили поцікавитись в юних учнів відомого спортсмена, чому вони обрали клас із шахів. Я почав займатися шахматами, коли ми з дідушкою були на дачі, то от там ми грали перший раз в шахмати. І потім мені це подобалося, я захотів ходити в клуб кардіохірургом. Ну, щоб людей спасати. Я давно почала займатися шахматами, где-то з 5-6 лет. Вот. Мої родители тоже очень любят шахматы. И, ну вот, у меня папа сказал на них ходить, и он тоже иногда занимается со мной шахматами. Дома любите играть с папой в шахматы? Да. Мы дома играем и с мамой, и с папой. Кто выигрывает? Ну, когда я, когда папа. Мама у нас просто не очень играет в шахматы, она больше в шашки умеет играть. У Вероніки є ще одне захоплення – театр. У цих стінах вона навчається артистичної майстерності. Невдовзі викладач Ірина Скрипникова поставить невелику виставу за участю юних акторів, на яку зможуть прийти всі охочі. А тим часом іде підготовка. Діти розучують етюди і пантоміми. От спробуйте здогадатися, що або кого зображують аматори. Тим часом на 1-му поверсі у книжковій крамниці вже розпочався відкритий майстер-клас художника Станіслава Звольського. Николай, ти готов? Значит, ребята, стартуем. Будем сейчас рисовать Николая. Ответственная задача. Надо, чтобы был похож, чтобы мама и узнала, и папа узнал.
Посмотрите на меня, детишки. Бородатый. Подожди, куда же бородатый? Это я бородатый, а он еще молодой. Смотрите, надо посмотреть на Колю и посмотреть, какая у него, какой силуэт его лица, какой силуэт головы. С этого начинаем. А у тебя уже кто? У тебя уже Кермит? Помнишь, кто такой Кермит? Из Маппет Шоу такая лягушка. Очень похож. Смотрите, у Коли, у него высокая голова. Да? Немножко причесочки такой. Есть у него и бровки. Ищем его силуэт его лица. Так, вот Коля, еще один Коля. Коля держит, это боксер у нас. Ну вот еще один Коля у нас. Смотрите, какие глубокие глаза. А вот у нас Коля вооруженный. Вооруженный до зубов. Да. Какой у нас Коля. Вооруженный и опасен. А на уроці танцю сьогодні лише одна учениця – Даша. Разом із хореографом Марією Маніловою дівчинка готує танець до випускного вечора в школі. Раніше Даша опановувала хіп-хоп і балет, але зараз розучує танець у стилі контемп, який називають іще вільним танцем. А з інших дверей звучать гітарні перебори. Ближе к порожку нажимаємо ноту, ближе, а от уже далі. Хорошо, ля. Си-си. Да. А теперь давай со словами мы сыграем с тобой. Арсений, все слова помнит? Да. Давай. Семирічний Арсеній хоче стати артистом. Гітару опановує лише місяць. Хлопчик непосидючий і жвавий. Щоб зосередитись, потрібні зусилля. До нього у викладача Владислава Білоус особливий підхід. Через гру вхованки. Знайшли ноту і запам'ятали. Уроки музики тут завжди проходять індивідуально. На кожному занятті дитина і вивчає теорію та історію музики, і вправляється у грі на інструменті. Керівництво майстер-класу дає нам можливість працювати по своїм власним програмам, по своїм авторським програмам. І ми можемо експериментувати, можемо давати таку інформацію, яка найбільше для дитини цікава в той чи інший час. Наявність авторських програм дозволяє не обмежуватися на занятті лише гітарою, а поєднувати гітару з іншими музичними інструментами. Гітара плюс фортепіано, гітара плюс вокал, гітара плюс сопілка. А це вже урок ораторського мистецтва. Тема першого публічного виступу Сашка – представлення самого себе. В общем, так это произошло. Девушка моя сидела у себя в милиции на кожаном кресле, писала отчет. Входит папа с коробкой конфет, букетом и говорит: папа, у тебя появился внук. И решали, как назвать. Папа предложил назвать меня, собственно, Иваном. Девушка же, собственно, отказался от этой затеи. Но, скорее всего, просто потому, что не жалко и не для меня. И выдвинул, собственно, свою идею. Идея этого моего имени, собственно, и было имя Александр. Так что из этого первого года и далее я Александр. Як для першого виступу перед новою аудиторією Олександр впорався добре. Але оцінку ставлять більш досвідчені колеги – Дмитро та Ліза. Він не передвигався, але пошатувався. А так все добре. Ось і художня майстерня, чого тут тільки не опановують. Різні техніки живопису, декупаж, об'ємні малюнки та аплікації – ближче до Великодня дійдуть і до писанкарства. Творчі роботи здебільшого забирають додому, лишають тільки деякі для виставки, щоб їх побачили відвідувачі.
дуже цікаві діти трапляються, надзвичайно цікаві характери, всі діти абсолютно різні, і до деяких навіть доводиться кілька разів, ну, скажімо так, знаходити підходи. Але в цілому дуже талановиті діти, що приємно зазначити, тому що, ну, не з першого разу всі розуміють, що таке форма, але з колоритом і з фарбами всі дуже активно і впевнено працюють. Власне, дуже цікаво працювати з дітьми, тому що, ну, і сам перетворюєшся в дитину. Тобто постійно в цьому ігровому процесі створюються надзвичайно цікаві образи. І після кожного заняття відчуваєш, ну, впевненість в тому, що майбутнє буде світлим, тому що діти творчі і талановиті. На даху будинку у теплу пору теж проводяться майстер-класи та концерти. А ще час від часу учні Дому культури чують дзвін. Він лунає з Києво-Печерської лаври, яка знаходиться просто через дорогу. Може, близькістю до Києво-Печерської лаври і пояснюється ця духовно насичена атмосфера, що панує в майстері-класі, і той душевний комфорт, який відчувають учні та викладачі. Або ж просто, як кажуть, зійшлися зірки, і бажання здібних дітей примножує працелюбність досвідчених учителів та зацікавленість батьків. А все це разом надихає на творчість будь-кого, хто прийшов сюди хоча б раз. –